ребятки, на канале Юля DIY. И сегодня у нас DIY-ка, кулинарная DIY-ка. Все, моя сестра Ира. Сегодня мы будем готовить просто бомбезную карамельку. Ось моя кошка. Забирайте. Так, мы ложим. Я положила 3 ложки сахара. Тепер я буду ложити воду. Нет. Я положу сама. Так, у мене тут якісь комашки, просто це із... Давай я половлю. Юль, давай я. Нет. Так, тепер насипаємо води питьової, даже все, щоб ви не казали. Питьова вода. Щоб не казали, що ми якась хіміка. І що у нас тут вийшло. Так, 3 ложки. Я снимаю на телефон, так что вот так. Наливаем. Вот 3 ложечки. 1. Так, от 2. Це поки у нас нікого вдома немає у хаті, так ми це робимо. Ага, так. Тепер перемішаємо. Можна я перемішаю? Нет. Ще чуть-чуть води, то що у мене не повинно. Мішаємо. Зовсім чуть-чуть. І ставимо в мікроволновку на 5 минут. Так, микроволновочка. Подождите. Давай я поставлю. Ось наша микроволновка. О, щоб ви не казали. Ось 5 минут. Вот так, на 3 сначала, а потом уже на, потом мы будем далее. Ми там зложили конструкцію з пергаменту, потім ми вам все. А ще в мене є канал моєї сусідки-подружки, Анюта Тьом. В Ютубі просто вводите в поисковике Анюта Тьом, і вона там в першій очереді, там типа як вона з телефону. Там я є в одному із її відео. Так що дивіться, підписуйтесь і ставте лайки. Аня ще буде знімати відео про слаймики, так що не пропустіть. Я теж хочу зняти відео про слайми. Не знаю. Ребят, я просто не буду монтувати відео, тому що я за те, щоб було все як природно, якби. Я думаю, вам понравится без монтировки видео. Я буду выложивать без монтировки. Если вы наберете 20 лайков, так мы ще знімемо відео, коли ми будемо робити чіпси. Да, нет, ладно, в следующем видео, может, коли ви наберете хоча б 7 лайків, тоді я буду знімати такі відосики. Так мало говори. Сьогодні я робила слайм, але в мене нічого не вийшло. А ще ми з Юлею вчора робили. Іра, якщо ви захочете, можете создати канал. У нас, по-моєму, тут уже щось пахне. Якщо ви захочете, я создам канал. Да. Ось, подивіться, яке воно гаряче. Я розмигаю. Юля, можна я перемішаю? Перемішаю. Та я. Воно ще нет. Іра, я тобі ще дам. Воно ще не приобрело коричневого цвета. А ну, подожди. От мене вчили так робити. Капнуть. Бачите, воно ще не готове. Ні. Ще треба. І ще треба. Ми поставимо, мабуть, минутки на 2 і побачимо. Ця ложечка, так. Я попробую. Уже вкусненько. Да. Значить, сладковато. Це, мабуть, буде... Пам'ятаєш, як ми ходили, ми були у таборі, і
Да, Ми ходили, ото і нам давали оті такі палички. тверді Да, і з вати, так оце вони похожі. Да. Ми будемо зараз ждати. Так. Це похоже на мед. Да. Так, водичку ми отставляємо. М. А ще можна замість води або сок, лимонад. Коротше, всякі прикольні штучки. Лимонад Можна ще буде додавати вкусно. красителі. Можна ще додавати красителі. Пищевые. Да, пищевые, Іра. Тебе не... О! Воно щось таке інтересне, але, напевно, ще ні. Воно ще не коричневе. Да. Я не знаю, може воно вже й да. Ну от, не мішати його стало Юля дуже опекла сложно. пальця. Да, я опекла пальчики. Так, зараз ми у воду. І що? Ого. Воно вже готове. То, що у воді, ви б бачили, як воно круто. Да я Дивіться. попробую. Як воно у воду. Да я У попробую. воді. Я тут розлила. М. Так. Тут трошки, простите, ми розлили У зирою. нас потоп. Да. Був потопчик. І зараз ми його положимо на пергамент. Так. Іра. Ось все у нас получилось. Ми так булькаємо. Іра, не трогай його. Да, кстати, воно так булькає. І воно вже... Я спекла губу. Так, зараз я тарілку замочу. От якщо ви щось маєте діло із сахаром, то зразу після роботи треба його замочити. І всім пока. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, лайк, подписка, лайк. Всем пока! Всем пока! Ой, ой! Всем пока!